Ми наближаємося до сторіччя найстарішого театру України. Це театр Заньковецької. І починаємо 98-й сезон, який розпочнеться 6 вересня виставою «Назар Стодоля». І репертуар цього сезону, і прем'єри цього сезону, звичайно, вже йдуть в облік ювілейного сезону. Це вже формує обличчя театру, формує художнє зацікавлення театру, громадянську позицію. Я думаю, що всі або майже всі бачили нашу останню прем'єру «Безодня», яка теж входить до традиційного кола зацікавлень театру Заньковецької. Повірте мені, в Україні нема театру, який би так відважно експериментував з сучасною автурою. І нема театру, в репертуарі якого можна було б одночасно знайти 4, 5, 6, 7 творів, які відображають і сучасне бачення автора, і злободенні, буквально вчорашні події, і також спробу їх осмислення. Спроба ця буває більш успішною, менш успішною, але ми це робимо. Далі історія відбере, а те, що повний зал реагує, ми вважаємо, що це і мета, і в якійсь мірі показник того, як ми контактуємо з аудиторією. Новий сезон почнеться, звісно, не з прем'єри, бо щойно початі репетиції цієї вистави. Але це дуже цікава тема в нашому репертуарі. Євген Шварц, російський драматург, який у 1934 році написав одну з своїх казок у формі політичного памфлета. Всі казки Шварца для дорослих, вже не кажучи про політичні памфлети. І якщо ми з вами пригадаємо «Тінь», «Дракон», «Звичайне диво», «Чужа дитина», «Чужа людина». Ні. Там його? Ні, Шкваркін. А, Шкваркін. Шварц, Шкваркін. Шкваркін. Демець. Якщо ми з вами пригадаємо тільки те, що ми знаємо з телеекрану, це дуже цікаво, це асоціативно, це дуже виражена гуманістична концепція, і це дуже відчутний гумор, сарказм, самоіронія. Те, що Шварцу дозволяло завдяки його багатоплановому осмисленню дійсності, дозволяло з'єднувати бажання незвичайного, бажання казки, яке живе в кожній людині, так чи інакше, з грубою, дуже часто примітивною реальністю, яка оточує. Звичайно, не тільки це нас цікавить у цій п'єсі, але точніше і детальніше скаже Вадим Іванович Сікорський, котрий обирав, уже маючи на увазі, звичайну мету постановки. Так? Вже? А чого? Іди сюди, щоб тебе чули. Отут сядь на моє місце. А ти сиди там. А я тут сяду. Може, я поправлю в сенсі казки, навіть і для дорослих. Воно, скоріше, такою притчею. Ну, для мене. Тобто, не сперечаючись, а людина, яка читає матеріал, ну, в п'єсу, от вона оцінює, а як це? Це комедія, це казка, казка для дорослих. Ну, я скоріше схиляюся до притчі. І вона і писана такою притчею. І притча, вона глибша,
теж в моєму трактуванні, вона глибша, ніж казка для дорослих. І тому взагалі-то п'єси всі, ну, вони є притчами, в принципі. Ну, а це одна з кращих притч, от, яких ви читаєте, я читаю і знаю. От для мене це одна з кращих. І ще що по суті? Ще не було? Тут і завершуючи. От коли буде в жовтні, може ми з Федором Миколаївичем згодимо конкретніше випуск, тому що вона вересень виходить у нас таким, багато театр буде їздити. І тоді буде бракувати часу в жовтні. І тоді нам треба обговорити дати випуску цієї прем'єри. Поки що це все в процесі, який і мав би бути, якихось форс-мажорів у нас немає. Все складається так, як би воно мало бути. А от з датою випуску ми би ще мали розмову і узгодили. Все? Ну, жовтень. В кінці жовтень. Жовтень. В кінці жовтень. Десь 23-го, 24-го, так. Чим пізніше, тим краще. Ні, не тим. Я вже подвину. Не тим краще. Я вже подвину. Бо наступна прем'єра нашого сезону буде теж, від чого у всіх тріпочеться серце, Різдвяна ніч Михайла Старицького. Діферент Азбуття Лубля. Ой. І хотіла вам сказати про те, що відчуваю сама, коли звертаюся. Почекай, що може питання будуть до тебе чи ні? Не будуть. Ну, я всім а якщо будуть? Не будуть. Все, до побачення. До зустрічі на жовтні на прем'єрі. Хочу вас запевнити, що зі школи, з університету, з інституту, де ми там здобували освіту, ми не знаємо своєї класики. Не просто не цінуємо, а не знаємо. На жаль, якщо бачимо, то бачимо, можливо, в не найкращих постановках, а можливо, в найкращих, але нами не осмислених. І Різдвяна ніч для нас. Звичайно, ми враховуємо контекст, в якому живе театр і суспільство. Звичайно, ми пам'ятаємо події, які відбуваються. І, звичайно, цей контрапункт дива на сцені, він обдуманий, він вибудований. Детально скаже Федір Миколайович, я хотіла вам сказати тільки дві дрібниці, яких ви, можливо, не знаєте. Михайло Старицький був сином тобто мама Михайла Старицького, рідна сестра, батька композитора Лисенка. Одна родина. Це одна сім'я. Михайло Старицький рано сиротів, і дядько, батько Миколи Лисенка, виховував його, взявши до себе в сім'ю. А оскільки Лисенко і Старицький були одного року народження, однолітки, то хлопці так разом і виростали. І якщо ви знаєте оцю не таку вже й масштабну деталь особистої біографії, з цього скільки виростає культурне середовище, національна самосвідомість і внесок в українську культуру оцих двох постатей – Лисенко і Михайло Старицький. Старицький писав багато п'єс, їх загалом 24, з них 13 зовсім оригінальних. Інші тією чи іншою мірою використовують існуючі вже сюжети, але вони переосмислені і у виконанні авторському є оригінальними. Ми, звичайно, не знаємо 24 п'єс. Максимум, що може людина освічена
відразу сказати, ну там панське болото, ой, не ходи Грицю. Ну, ще можливо там. Циганка Аза, оборона Буші, не судилось. А це панське болото. І все. Так. Ні, і що все. За двома зайцями. Багато ж. А? Випливає. Це що так? Знаєте. Свідомості. А п'єс є 24. І треба віддати Старицькому належне і поспівчувати. Бо цей дуже талановитий чоловік писав в таких умовах, коли український театр не мав репертуару. А репертуар був потрібен. Тобто треба було не посипати голову попелом і не заламувати рученьки, а треба було сідати і робити, оскільки він дуже щільно, дуже діяльно займався створенням українського театру в умовах повної його заборони. Те, що зробив Старицький для українського театру, є неоціненним. І в цьому сезоні ми побачимо «Різдвяну ніч». Режисер-постановник вистави Федір Миколайович Стригун. Бачите, якби не Старицький, ну, так воно виходить у нас. Карпенко Карий, Іван Карпович, Марко Лукич Кропивницький, Михайло Петрович Старицький. Цих три кити на українському театрі – це ціла епоха, і вони настільки багато зробили, що… Але якось український театр, ну, Леся Українка тут знову ж випливає, але це вже зовсім інше. Напрямок інший, рівень інший, це вже більш інтелектуальна драма, більш поетичний театр. Але я не про це хочу сказати. Якось український театр, раніше це був дуже хлібний репертуар, як Сорочинська ярмарка, от, ще є п'єса Старицького теж зроблено. По Гоголю, він по Гоголю дуже багато писав. Чорноморці, така легка оперета. Але колись це був дуже хлібний репертуар в українських театрах. Зараз чомусь від Старицького всі відвернулись. Залишилися «Зимовий вечір» теж ніхто не ставить. «Циганка Аза» була заборонена в свій час, просто лиха доля. Хоч це дуже цікава п'єса сама по собі. «Ой, не ходи Грицю» вже, яка рятувала український театр в будь-які часи. І зараз, до речі, я впевнений в тому, що якби поставити «Ой, не ходи Грицю», то було б знову повні зали. Бо це на народній основі написав Михайло Петрович на рівень глядача, на рівень розуміючи психологію глядача. Він дуже розумний був драматург. Але пройшов час, і от коли я ставив Марусю Чурай Ліни Васильівни Костенко, то я сказав тоді, кажу, ні, вже я, мабуть, нічого з Марусі Чурай не буду ставити. Ні, бо є багато драматурів, які писали Маруся Шурай, ой, не ходи Грицю, Маруся Шурай і Хоткевича, Маруся Шурай. Багато драматурів, які, ну, зверталися до цієї теми. Ну, так, як її підняла Ліна Васильівна Костенко, як ми в театрі вдалося нам, бо глядач сприйняв це, ми 300 разів зіграли, і це було в 90-ті роки, це просто було такий, це було добре. То зараз якось до цього звертатися не хотілося. Чому я звернувся до «Різдвяної ночі»? Ви самі знаєте, що «Різдвяна ніч» і в кіно, як не дивно, на українських студіях не дуже давали ставити ці фільми. Завжди це або Мосфільм робив, або Лінфільм робив. От, і «Черевички» був такий фільм, по-моєму, Ердмана, режисера. Я таки знаю, що Міллер грав чорта там. І дивіться, і «Рождественська ніч», мосфільмовський фільм. От, і ще що, «Москваську» з цим зняли фільм «Хома Брут», де цей грає. А? Куравльов, так. Вій, да. Вій, наприклад. А «Вій» є п'єса Старицького по Гоголю. Вій. І вона коли йшла в театрі Заньковецьк, не було українського театру, щоб «Вія» не грали. І глядач дуже любив цю драматургію і йшли на ці вистави. Що я звернувся до «Різдвяної ночі». Тут не тому, може, те й погано, що, але то й добре, що й Мосфільм знімали ці фільми. Але в Україні рідко зверталися до цієї. Бо «Майську ніч» знімали, теж Мосфільм знімав.
Та й «Майська ніч» Старицького теж, це був репертуар українського театру. Що не п'єсу візьмеш Старицького, вона була дуже репертуарна в свій час. Зараз театр якось старається жити без Кропивницького, без Старицького. Я вже не кажу навіть Івана Карпича, Карпенка Кару. Теж дуже рідке явище. І без Лесі Українки. І без Лесі Українки. Ні, ну ми не можемо так сказати. У нас якраз за моє життя я грав в трьох виставах Лесі Українки. Не наш театр. Наш театр якраз її ніколи не ображав. От, і «Лісова пісня», і «Оргія», і «Камінний господар», і «Блакитна троянда», і «Боярня», і знову «Хусова», «Жінка Хусова» теж був. І, «Йоганна, жінка та, Хусова». І «Адвокат». «Мартян». Так, та що в нас з Лесі Українки дружба є. Всі говорять, що вона не, як би вам сказати, не в театрі, на театрі так дуже тяжко читається. Так, може й так. Але ж Касандри ми не грали, наприклад. Руфіноча. Ой, забув. Бачите, я в мене вже сіклорис. Так, здорова її. Ой, Ти теж не знаєш? Не знаю. Я згадую. Рувина. А? Рувина. Ні, Руфіна. Ми називається вони скажуть. От треба вже дивитися. Вже дивитися треба запис. Ну, справа не в тому. Але ідуть різдвяні свята. Щось у нас відношення до якихось таких різдвяних свят. Як би там не було, різдвяне свято – це завжди свято. Це завжди, ну, весело. Ми щось до релігії взагалі відносимося так якось трохи дуже панахідно. І це, до речі, я дивлюся, в кожної релігії це є, до речі. Хоча наші найбільші свята, якщо ми беремо Великдень, то вже щасливішого свята немає, бо це свято Воскресіння. Можете уявити собі, яка це радість повинна бути, коли Воскресіння Спасителя. І в нас є така п'єса «Ісус, Син Бога Живого», наприклад. Вона вже 25 років в репертуарі, чи більше навіть. Чи більше. Більше. Пройшла дуже багато, але на Пасху ми завжди маємо глядачів. Маємо глядачів. І всі її бачили, і глядачів всі її бачили. Маємо. По 5 разів приходять, і хто дивився 10, і приходять, як до церкви. І вже дивляться цю виставу. Так я собі подумав, а що таке Різдво? Це народження. Ісуса Христа теж дуже така, знаєте, історія гарна. Гарна легенда. Гарна. Люди на Різдво приходять з якимись новими сподіваннями, з новими якимись перспективами. Закінчується рік, починається новий, все обновляється, а найбільше обновляється в душі. І, звичайно, Гоголь, це його вечори на хуторі біля Диканьки, коли він взявся за Різдвяну ніч. Він, звичайно ж, тут і дитячі його якесь таке відношення до цієї теми. Там у нього і чорти, там у нього і відьми, там у нього запорізькі характерники, там у нього є і дурні, і дуже мудрі люди, і розумні. Але є свято. А на свято, на Різдво, завжди відкривається, як я для себе це визначаю, відкриваються небеса. Це свято, де ти можеш, якийсь прорив є нас, людей, якийсь прорив в небеса. От мені хочеться про це поставити виставу, що повинна бути от дуже, а тим паче я в свій час ставив вертеп український. От. Ой, радуйся землі, чи як він називався? Ой, радуйся землі. Ой, радуйся землі. Український вертеп, і він нас дуже довго йшов. Перший сезон, я пам'ятаю, ми зіграли 45 разів. Від Нового року аж до Стрітення. І кожен день грали майже по дві вистави, було повно глядачів. Чи зараз буде така ситуація? Мабуть, такої не буде, але буде інше. Я дуже хочу, щоб в театрі все-таки не забували колядок. Музичні номери повинні бути якісь цікаві. Якісь повинні бути характери цікаві. Воно наївне. Театр дуже такий, знаєте, я б то вам казати, навіть лубочний. Це є така собі
різдвяна ніби казка. Але там дуже гострі характери. Там все пізнавально з сторони. І мені хочеться, щоб наші діти навіть, діти і старші люди згадали своє дитинство, а ті, що не бачили, може ніколи не зустрічалися з цим, щоб збагнули, як в Україні колись святкували Різдво. І що це було за свято. От хочеться, щоб коріння все-таки не втрачати. Бо можна поставити, дуже багато є речей, які могли б і касу дати, і глядач пішов би. Але я не хочу, щоб ми відривалися від якихось своїх начал. Від якоїсь, навіть будемо казати, всі зараз щось бояться етнографії, всі чомусь бояться, і всі чогось якось, і всі звинувачують в якихось шароварах, і ще, ну це дурні тільки можуть про це говорити. Не можна відмовлятися від своєї історії, не можна відмовлятися від своєї літератури, від своїх традицій кінець кінцем. Але це повинно бути, може ми навіть і посміємося десь з себе, але посміємося з себе, так як і Гоголь сміявся, він же з любов'ю сміявся над собою. Він чоловік був такий, він був чоловік дуже складний, і чим більше ти читаєш, або про нього читаєш, я б його розстріляв. За два факти. За перший факт, це те, що він писав російською мовою, а не був українським письменником. Це так я відношусь до Гоголя. А друге, що він дуже багато попалив своїх п'єс і створів, попалив. Легко було палити. Та віддав би комусь, хай би лежало, хіба воно поїсти просило. Ми втратили дуже гарні якісь, як він розказує, якісь там. Надлом. Ну читає, кому це Міжуковський, чи кому це читав він, п'єсу свою читав, а той після обіду любив поспати. І той читав я п'єсу, а той заснув. Тихенько. Мирослава знає, що це таке, бо зі мною теж так буває, що я засипаю. От. Дуже цікава п'єса. От. І ви розумієте, і взяв і спалив цю п'єсу, ти проснувся і каже, а де п'єса? Він каже, вже спалив цю, а немає. А чого? Бо ви заснули. Так от мені не хочеться, щоб на виставі заснули. От. Це дуже складне завдання, і тут буде зайнятий весь колектив, але мені хочеться підняти весь колектив на свято. Ви знаєте, я щось думаю, що це потрібно. Розумієте, зараз потрібно дуже позитивний заряд для наших людей. От дуже багато негативу кругом, інформації дуже багато негативної, а люди все одно шукають, де б відпочити душею, де б люди хочуть казки. Люди зараз будуть дивитися, що за воно тільки красиве і що гарно закінчується. Обов'язково фінал повинен бути хороший, ні в якому разі не трагічний фінал, бо як тільки трагічний фінал, глядач іде з поганим настроєм з вистави, все, можете вважати, що на цю виставу не підуть. Вони хочуть, щоб все гарно закінчилось. І, мабуть, в цьому покликаний театр, щоб не псувати людям настрій, а все-таки його піднімати. Піднімати його думки, піднімати їхні розуміння, якісь роздуми їхні, втіха від життя. Ну і, звичайно, світла перспектива повинна бути, так чи ні? Ну, звичайно. Бо інакше до нас ніхто не піде. Люди дуже потомлені. Так, люди потомлені. І мені щось хочеться вернутися до такого, до Різдвяної ночі. Хоч як п'єса, вона... Бо це музична комедія в нього написано, в Старицького за Гоголем. Але я не думаю, що це буде музична комедія, нечиста музична комедія і нечистий мюзикл. Я постараюся зробити все-таки драматичну виставу, якусь таку більш, і який би було, в якій би ми зрозуміли в кінці і сказали собі, а все-таки ми хороші, а все-таки ми щасливі. А все-таки ми талановиті, а все-таки ми оптимісти, а все-таки ми жили, живемо і будемо прекрасно жити. От з таким настроєм. Мені хочеться підняти настрій глядачам. Чесно, я ставлю таке завдання перед собою. Признаюся в цьому, нічого в цьому немає поганого. Там, правда, є одне таке місце у Гоголя, бо як черевички цей фільм, що ну, дівка Оксана дуже, як всі дівчата,
Українські ти всього світу, дівчата з дригами. От і вони всі ці дівчата обов'язково кптять над хлопцями і вміють їх завести. А він закоханий в акула. А закоханий чоловік, якщо він істинно закоханий, це як наркоман. Це невиліковна хвороба, кохання, це ж невиліковна хвороба. І мені хочеться і це прослідкувати. І як забундюрилось їй, так сказати, черевички та ще від самої цариці. Воно зараз і не на часі, здається, знову їхати в Петербург за царськими черевичками. Але я так думаю, що нас взували ці черевички, і Гоголь взув не так давно, 150 чи 160 років назад, от, і 300 років назад взували. От. Але я навіть над цим хочу посміятися. Це весело, це гарно, це смішно, це дивно, як запорожці. Оце у Гоголя є. В Стрийського, до речі, цього немає. Я хочу вернути цю сцену з Петербурзі. Як я до цієї теми вже вертався багато разів. Я вертався в Полуботку, була в мене ця сцена. Як запорожці делегації посилали. І «Пропала грамота» фільм є цей. У фільмі є. Але ніхто чогось... В принципі, крім Полуботка Костя Буревія, де зрозуміло, що життя люди положили тільки за свої вольності і за свої права, а завжди відносились до цього тільки з гумором. А з гумором відносились тому, що серйозно про це говорити в той час просто не можна було. Бо цензура була настільки сильна, і цього самого Гоголя, я от читаю зараз, скільки його правили, скільки його цензура поправляли, навіть в цих бздурах, як я за себе... Вечорина, панькаря Богу, господи, вечорина гуторі біля декань. Приймайте те, що є. Але там є символічні речі, якісь такі зашифровані в Гоголя. І мені хочеться цю виставу поставити. Якщо вдасться, знову ж таки, бо то ж таке, бо дідько ходить за нами, сатана ходить, чорти ходять, і всі ж гади спокушають, і не туди ведуть нас. А як людині в цьому житті, бо вона народжується, я так, це моя вже, народжується чесною, чистою, гарною, як писала Ліна Васильівна Костенко. Каже, в життя приходиш чистий і красивий, ідеш в життя заморений і сизий. Розумієте? І тому людина народжується гарною. Ви подивіться на цих діток, коли я дивлюсь на дітей на екрані, чи там якісь інтерв'ю дають, чи що, десь. Боже, ну така втіка, ну такі вони хольосі, ну таке ж ось чисте. І людина все життя бореться, щоб бути чесною. Вона ж не хоче бути варваром, вона не хоче бути злодієм. Но спокуси ж які, дорогенькі мої. А найперші спокуси – це жіночі, звичайно. Ну що робити? Ну що ж робити? От таку, це буде так, це буде, мабуть, і про любов. Хочеться поставити виставу якусь таку відкриту, щоб там було багато колядок. Бо бурлесний це театр, все одно бурлеск, це одно ярмарковий театр, як не кажи, з цими мішками, з цими з усім. Це Гоголь, я коли був в Ніжинському ліцеї, там де він вчився. Ти тоді була з нами на стороні? Ми коли зайшли в ту кімнату і в той зал, де вони грали ці всі свої бздури, коли Гоголь ще був ліцеїстом, там, ну, коли він вчився, то я вам скажу, я як походив по тих залах, це така казка. І я вам скажу, вони так вміли тішитися в той час, а ми якось загубили оцю можливість тішитись мистецтвом, життям, своїм буттям. Якісь проблеми, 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 і всі проблеми, і проблі, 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 тромблі, тромблі, тромблі. А жити нема коли. І ми не встигаємо один одному сказати добре слово, гарне слово. Я хочу глядача приласкати трохи. Мені не хочеться з ним конфлікту. Я не хочу їх лякати. Бо вже стільки серйозної драматургії, як я переграв, дуже серйозно. Я думав, що я таки когось налякаю. Так якось не вийшло налякати. Так страшно. В театрі не виходить це все. Вже страшніше, я не грав, як біла хвороба, але чапика, але все одно. Знаєте,
І відбувається в театрі якась така річ, що всі, хто сидить в залі, вони перетворюються в созерцателі, сидять, в кіно сидять. От я, наприклад, себе сиджу. Я страшно люблю ці фільми жахів. Я страшно люблю фільми. І знаєте чого? Так добре, коли ти сидиш, п'єш чай чи каву, а там такі жахи. Ти радий, що це не з тобою. Ти такий щасливий, що це там десь на екрані. Отак в театрі другий раз глядач сидить. Тільки не чіпайте його. Не чіпайте. А мені хочеться, щоб глядач жив разом з нами виставу. І це другий раз вдається. Глядач іде на цю провокацію, бо глядач це любить. Глядач, бо всі українці, особливо між всі актори. Особливо українська нація — це такі артистичні люди, що ви собі і не знайдете більш артистичних, як ми та італійці. От, поляки. Запитання. Давайте питання, бо я можу. Вже в цьому сезоні є якісь плани? Є. Звичайно. Є. У нас є, але думаємо весь час про це, бо ми заборгували перед Карпенком Карем. От, треба брати якусь українську класичну річ. Ми заборгували перед Іваном Яковичем Франком, бо ювілей в цьому наступному році. Ми повинні кругла дата, ми повинні теж чимось. Чи то буде «Украдене щастя», чи якась інша п'єса. Може й прийдеться звернутися до цієї теми. От, я ще не впевнений. Бо тут багато залежить ще від режисерів. Звичайно, будемо цікавитися і п'єсами перекладними. От. Бо як театр не може існувати тільки. Я дивлюся в інших театрах, що всі перекладні і нема жодної української. І такі в нас театри вже. Розумієте, але все-таки ми є український національний театр, і нам треба мати у своєму репертуарі і Лесі Українку, і Карпенка Кару, і Старицького, і Франка Івана Яковича, і Шевченка, що ми і робимо. І без класики ми просто не проживаємо. І, звичайно, і Шекспір, і Мольєр. Хоч це вже нам тяжче навіть не акторам і режисерам, а глядачам, які приходять до театру.